Вітаю вас! Незважаючи на економічні негаразди та потрясіння, які потрясають нашу країну, життя продовжується, і ми все рівно святкуємо дні народження, весілля та інші святкові події в нашому житті. Я хочу поділитись досвідом приготування червоної риби в домашніх умовах. Як зекономити та отримати продукт навіть краще та набагато дешевше, ніж в магазині. Мандруючи Україною, я натрапив на магазин «Водний світ» по виїзді з міста Київ на трасі Київ-Чоп та знайшов там рибу кижуч. Для довідки, риба кижуч – сімейство лососєвих, та від інших лососєвих відрізняється лише яскраво-сріблястим кольором чешуї. Звідси і японсько-американська назва «сріблястий лосось». Увага! Ціна кілограма цієї риби – 190 гривень. До речі, без голови та внутрішньо. Ви зверніть увагу, що навіть зараз трохи дивую, тому як інші рибини цього сімейства значно дорожчі. Ось, наприклад, я придбав у магазині вже зрозфасовану та засолену рибу. Я спеціально закрив назву цієї риби, щоб не було ніяких дорікань, та скажу, що 100 грам цієї риби коштує близько 85 гривень. 85 гривень за 100 грам і 190 гривень за кілограм вже очищеної риби. Маю надію, що керівництво магазина ролик не дивиться і ціна не полізе вгору. Отже, риба придбана, вона майже готова, добре помита, трішечки вимочив, починаю її нарізати. Але більшість людей нарізають філе вдоль хребта. Я цього не роблю, я роблю по-простому. Просто відрізаю плавники, щоб вони мені не заважали. Потім нарізаю її вдоль шматочками. Мені так зручніше з родиною інколи на свята використовувати. Тож процес триває. Нарізав рибку, виклав її в глечик, беру склянку солі, сіль десь 3 столових ложки, посипаю добряче, а також беру склянку з цукром. Цукро 1, а може 1,5 ложечки цукру. І посипаю її також. Рецепт дуже простий. Сховаю в холодильник, щоб руди, хвоста та вусати бешкетники не поцупили мою здобич. За 24 години смачна, головне слово, до речі, дешева червона риба, яка вміщує атаксантин, який вбиває зморшки, покращує еластичні шкіри та збільшує активність м'язів в цілому. Багатий кижуч і на вітаміни В1 та В2, та на мінерали та мікроелементи – залізо, нікель, фтор, цинк. Шановні друзі, 24 години і риба домашнього приготування сімейства лососевих кижуч готова. На вигляд вона має темний такий яскравий червоний кольор та дуже-дуже неперевершений аромат. Звісно, не можна порівнювати кижуч і сьомгу, але це риби лососевих. Тож, придбавши в магазини сьомгу, скажу так, відкривавши упаковку, такого аромату не відчувається, і навіть на дотик вона начебто якась склизька, хоча термін зберігання все чітко відповідний. Спробуємо, які вони на смак. Спробую на смак придбану рибу в магазині. Спробую рибу, приготовлену власноруч. Не буду втомлювати вас біля екрану. Скажу так, що магазинна риба має легкий, нав'язливий смак, але відчувається, що вона полежала не один день. Все ж таки, свіжа риба є свіжа риба. Мені здається, що я додав трохи більше солі, але якщо робити бутерброди з маслом, то це компенсує. Домашня риба, я перепрошую, домашнього приготування
риба Кіжич, можливо, із-за того, що має свої смакові якості, набагато краще, ніж придбана все ж таки в магазині. Коли спробуєте зробити подібну рибу в домашніх умовах, обов'язково напишіть, що у вас вийшло. Хтось додає або додає чорного перцю, лаврового листочка, трохи додає лимона. Я роблю по-простому, так як я простий мужик, проста людина. Я роблю рибу, сіль та цукор. Приємного вам та смачного, а головне корисного та порівняно недорогого з магазином. Шановні глядачі, важкі часи, але життя продовжується. Тож, я хотів надати в цьому відео інформацію, що червону рибу, сімейство лососєвих, можна приготувати в домашніх умовах майже 4, а то й 5 разів дешевше, ніж придбати в магазині. І на смак, повірте, вона буде набагато навіть краще, ніж придбати в магазині. Тож, дякую, що ви були зі мною. З вами був Віталій Бойчук. Звісно, у мене нема такої машини, яка нарізає тонесенькими, рівнесенькими шматочками цю рибу. Я її нарізав не як професіонал, не знімав я з неї, наприклад, як всі роблять філе вдоль хребта, а нарізав поперек, але від переміни слагаємих сума не міняється. Вийшла смачна, яскрава на вигляд, шикарна на аромат. Риба приготована в домашніх умовах. З вами був Віталій Бойчук. Гарного всім настрою, мира, добра та Божого благословення!